Дорогі друзі, дорогі українці, українки, на Сумщині, в нашій Ахтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв, всіх українців, українок, тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну. Тих, хто знищував російські колони тут, тим самим ламав увесь ворожий задум проти України, проти українського народу. Охтирка прийшла через тяжкі втрати і жорстокі російські удари, коли ворог бив з авіації просто по житлових кварталах, коли російські терористи із реактивної артилерії обстрілювали дитячий садочок та іншу звичайну цивільну інфраструктуру, коли окупант забирав життя наших людей, тут серце України відчувало біль. В боях за Ахтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і сіл, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити сьогодні вашому місту, вручити Ахтирці почесну відзнаку міста-героя, міста-захисника, міста-переможця. Тут зовсім недалеко знаходиться наш державний кордон, кордон, який жодному тирану, я впевнений, не стерти. Українці житимуть тут, житимуть на своїй землі, у своїх містах, селах, у містах і селах, які ми маємо відновити після війни. І я впевнений, все це обов'язково буде. Ми ніколи не пробачимо, а вже ж, бо слово і поняття справедливість – це сьогодні для нас головне. Тому не пробачимо того, що було зроблено проти наших українців, проти України. Притягнемо до відповідальності всіх вбивць Російської Федерації, терористів і саму державу-агресора. І жодної рани, що були нанесені цією війною, ми не залишимо на тілі нашої держави. Відбудуємо абсолютно все зруйновано і зробимо все, щоб всі ці міста, села відродились. Україна житиме, а ворог буде знищений. Я хочу подякувати всім, хто на фронті і всім, хто не на лінії фронту, але допомагає всередині державу. Дякую вам. Слава Україні!